вичинив всі церкви. У День захисників і захисниць України вкотре до госпіталю прийшли із подарунками члени сімей полеглих захисників. Ми по можливості, що можемо навіть члени родин загиблих, весь час збираємо кошти і стараємось чимось допомогти. От і нині втілили задумане – відвідати зболених і змучених війною хлопців і дівчат у хірургічному відділенні шпиталю. Ці дітки, що прийшли сюди до вас, це діти-сироти, в яких загинув хтось з батьків. І ці дітки потребують материнської і батьківської опіки до певного часу. Ми, батьки, уже пенсійного віку, втративши своїх захисників і свою опору, також потребуємо підтримки сторонньої. Сьогодні вся Україна, українці, вони потребують також захисників, чоловіків із сталевими м'язами і сильним характером. І не дивлячись на те, що наші хлопці, ви, бороните землю, ви також потребуєте захисту. Від щирого серця діти дарували мужнім чоловікам зібрані дорослими торбинки, у яких солодощі, сік, фрукти, засоби гігієни. А у відповідь чули слова теплої вдячності. Дуже дякую вам за посещення. Ми нуждаємося в цьому просто. Дякую усім матерям за їхню терпимість. От такий трудний час, які осталися самі наодинці з дітьми. І ми нуждаємося у вас, вашій підтримці. До тих, хто не зміг вийти, подарунки занесли у лікарняні кімнати. Світлана прийшла до госпіталю із двома дітьми. Хочу подякувати нашим захисникам за захист, за те, що ми можемо жити в нашій вільній Україні. Будемо надіятися, що скоро настане перемога і всі захисники повернуться до своїх сімей. Чоловік Світлани, 37-річний Дмитро Талько, поліг 2 червня цього року у бою поблизу Лиману, що на Донеччині. У нас залишилося 2 діток, які також чекали на тата, але, на жаль, війна в нас його забрала. А діти, як і дорослі, хочуть жити у мирі, злагоді, любові. Щоб люди не страждали, щоб вони не плакали за своїми синами, за своїми батьками, діти не плакали. І щоб тих, хто зараз боліє, щоб вони вернулися з лікарні додому, щоб мами всі зраділи їхній і перемога, щоб була. Щоб вони одягнули і скрізь повертались додому, скрізь повертались, щоб вони не боїли, були крепкі і здорові. Мій дядя загинув на війні. І зараз замість нього мій воює папа. Я бажаю, щоб Матір Божа його охороняла. Олена Лукенюк, Андрій Борисов, ТРК Вік.